Доброго ранку, сьогодні 5 квітня. До вашої уваги новини. У Черкасах у районі Хімселища триває ліквідація аварії на головному каналізаційному колекторі. Під час виконання підготовчих робіт для санації трубопроводу працівники комунального підприємства «Черкасаводоканал» виявили ще одне пошкодження на мережі. Нагадаємо, аварія на колекторі сталася 22 березня. Він завдовжки майже 7 кілометрів і перекачує третину стоків міста. Через зношеність цих мереж такі ситуації трапляються кілька разів на рік, особливо у період дощів або танення снігу. Комунальники навчилися усувати пошкодження без дискомфорту, перебоїв із водою для черкащан. Однак прогнозувати, скільки ще триватиме ліквідація цієї аварії, на підприємстві не беруться. На сьогодні роботи продовжуються. Справа в тому, що коли пройшов обвал колектора, тобто аварійне пошкодження, воно трапляється зазвичай внаслідок пошкодження верхньої частини колектора, тому що колектор збудований ще в 70-х роках із залізобетонних труб, ну і залізобетонні труби внаслідок газової корозії верхня частина руйнується. Після руйнування туди попадає велика кількість ґрунта. І от перш ніж відремонтувати чи замінити цю ділянку, то треба виконати певні підготовчі роботи. То йде зараз прочистка, практично це вже 2 неділі, а справа в тому, що прочистити треба десь близько 200 метрів погонних колекторів. А ми почнемо виконувати санацію, тобто протяжку трубопровода меншого діаметру всередину пошкодженого. На одні труби десь піде 1170-160, тільки на труби, плюс колодязь, плюс роботи, плюс затрати на інші додаткові матеріали, там цемент, бетон і так далі. Аналог таких аварій показує, що в залежності, знову ж таки, від довжини. Інколи ми сануємо десь 50-70 метрів, тут прийдеться більше. Тобто, десь в межах 600-700 тисяч ця аварія потягне. Із 2 квітня українці розпочали обирати сімейних лікарів. Щоб укласти декларацію зі спеціалістом, потрібен паспорт, ідентифікаційний код та мобільний, на який під час реєстрації прийде смс-підтвердження. Процедура має тривати не довше 15 хвилин, втім, у черкаських медзакладах черги. Допоки слід обирати лікаря та чому виникають незручності, розкаже Ольга Гуржі. Доброго дня. Ви на підпис декларації з лікарем? Так. Паспорт брали? Брали. Ідентифікаційний код? І код. І мобільний телефон. Ось так сімейна лікарка 5-го Черкаського міського центру медико-санітарної допомоги Людмила Румянцева розпочинає укладати декларацію зі своїм майбутнім пацієнтом. Черкасець Артем обрав фахівця за місцем проживання. Сюди краще добиратися до 5-ї поліклініки, ніж туди їхати. Я ще в цьому районі живу і мені якби тут удобно. За словами Артема Соколова, до новацій в медицині він ставиться схвально. Електронні картки та онлайн-запис до фахівців спростять відвідування медзакладів. Втім, сімейна лікарка Людмила Румянцева каже, наразі під кабінетами сімейних лікарів і терапевтів черги. Люди йдуть активно, бажаючих дуже багато, але дивлячись на той час, який нам відведений, не всіх можемо прийняти одразу. Заповнити електронну декларацію з пацієнтом лікар має за 10 хвилин. Однак на практиці ця процедура триває довше, розповідає Людмила Румянцева. До того ж, у системі нерідко виникають збої, каже вона. Буває до 20 чоловік на день, але з понеділка ми набираємо, я скажу, ще мало того, що і ми навчаємося, і в системі збій інколи буває. Вже з сьогоднішнього дня процес пішов швидше того, що ми вже натренувані, і пацієнти вже заходять підготовлені, то вже трошки швидше йде. Десь близько 10-12 чоловік на день можемо набрати. Нині, щоб обрати лікаря, до медзакладів звертається сотні містян. Директор міського департаменту охорони здоров'я Олег Стадник закликає черкасців не створювати ажіотаж. Обрати лікаря рекомендовано до 1 липня, а за потреби угоду можна розірвати. Пацієнт голосує один єдиний раз по причині невдоволення. Він просто йде до іншого лікаря і заповнює з іншим декларацію. З цим автоматично припиняються відносини і автоматично той лікар втрачає фінансування. Укласти угоду можна з будь-яким фахівцем, незалежно від місця проживання. У Черкасах до послуг містян 100 сімейних лікарів та 35 педіатрів. Однак деякі черкасці кажуть, при зверненні в реєстратуру виникають труднощі.
Ніхто нікого нічого мені не предлагав. Я зайшла, вона мені каже, мені адресу, скажи, де ви живете. Я їй сказала, значить, ви йдете, оце який, 204 кабінет. А я кажу, а може я сама собі виберу той, який не 204-му, а може 211-му. Вам сказано йти у 204-й. Все. Ну, ми подивіться, що тут робиться. Вас оголошують, будемо записувати по комп'ютерах, потім по телефонах, потім що це за лікування по телефону, де це таке є? Зі слів директора департаменту охорони здоров'я Олега Стадника, медичну реформу впроваджують не лише у частині вибору лікаря. Медзаклади переходять на електронні картки пацієнтів. Нині їх мають близько 75% черкасців. Чекають на пацієнтів й інші новації. Ми окремо відокремлюємо вже 100% на окремі заклади центру сімейної медицини, де тільки педіатри і сімейні лікарі. І міська клініко-діагностична поліклініка, де сидять абсолютно всі інші служби. Нас зараз це більше тривожить для того, щоб не втратити жодну людину із медичних працівників. Ольга Горжій, Олександр Кулик, Тамас Горозія. Новини. На цьому дійна вся інформація. Більше про події цього дня дивіться в наступних випусках новин, зокрема о 13:30. Тоді й побачимось.